31 випуск у 2023 році на 363-й день повномасштабної війни 377 лейтенантів прикордонної служби відзначають не в парадній формі за скороченою програмою і достроково – в лютому замість червня. Вже наступного дня випускники Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького відбудуть захищати державний кордон, а сьогодні проголошують клятву на вірність українському народу. Чесно і відважно захищати суверенітет, територіальну цілісність України, недоторканність цієї кордонів, примножувати традиції української військової звитяги, надійно стояти на сторожі державного кордону, бути взірцем гідності та честі, відданості Україні та професійному обов'язку. Клянемось! Ірина Ломакіна закінчила академію з відзнакою і мала змогу обрати для себе службу в Одеському прикордонному загоні. Мої батьки також є військовими, і для мене честь продовжити їхню справу. Так, але хоча вони в інших структурах, але я дуже щаслива, що я обрала саме цей навчальний заклад. Назар Музичевський написав рапорт на службу в прикордонному загоні «Сталевий кордон», що входить до гвардії наступу. Я зрозумів, що хочу проходити службу саме в ньому. Так, зрозумів, що потрібно внести вклад в перемогу України. Випуск хотілося б, звичайно, не такий, але, на жаль, такий час. На жаль, ми так попали, ми самі це вибрали, нашу професію. Тому все буде добре, все буде Україна. До прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу захотіли приєднатися 130 випускників академії. Про це розповідає його новопризначений командир, що брав участь в обороні Маріуполя, герой України Валерій Падитель. Ідея формування даного підрозділу вона полягає в тому, що ми набираємо тільки мотивованих людей, людей, які готові воювати, людей, які готові віддати всі свої знання, почуття, вміння, патріотизм для того, щоб завершити цю війну, щоб вигнати за межі території України загарбника. Достроково офіцерів випускають через потребу держави в захисті своїх кордонів, розповідає голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Не було можливості чекати завершення навчання, тим більше, що вони виконали за рахунок відсутності вихідних днів, вони виконали програму навчання раніше, вже готові були отримувати і дипломи, і перше офіцерське звання лейтенанта. Сергій Дейнеко говорить, після перемоги України у війні для випускників 2023 року організують традиційний урочистий випуск. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.